Взяла. Взяла. Ох ти, взяла, як добре. Оце добре взяла. О, красуня. О, як гне. О. Це, о, попутала все. Зацепилася. Ах. Хто це такий? Слухай, плавник наче... Наче у жереха. Так, а, здається, на цю сторону. Так, ладно. Так, парки. Чи не туди? Ліна. Попуталися спінінги. Мабуть, ще раз отак треба перекинути, так. Да. Що там у нас? Хто там такий? Хто там такий мощний? Хто тут? Щуки на кукані звіріють. Хто тут на саму? Давай, показуйся. Ще не видно, хто. Десь тут зовсім поруч ходить. Да, це жеріх, йолки. Дуже схоже на жеріха. Да, плавник, я по плавнику пізнаю. Да, жеріх. Давно жеріх не влітав. Сильна риба. О, сильна риба. Ох, який красавчик. Ох, який красавчик. Ова! Такий запутав, да? Ну нічого. Хух, мабуть, не зазняв. Нагнувся. Але я його завів. Завів жеріха. Трошки все поперепуталося. Але отакий красунчик. Отакий красунчик жеріх. Іди сюди. Подивлюсь на тебе. О. Зараз. Отакий жеріх. Отака лапа. Супер рибуха. Клас. Ковтнув з потрохами. Отакий, більше кіла. Гарний.